священнейшим родителям, сучасні отці, дорогі колеги і студенти, шановна, чесно зібрана львівська інтелігентська громада. До відкриття концерту реконструкції, присвяченого стоїчі, освячення будівлі музичного товариства імені Лисенка і будівлі Львівського державного музичного училища імені Станіслава Дубкевича, має виконуючий обов'язки директора училища Андрій Романович Охрім. Просимо. Чесні отці, вельмишановні пані та панове. Сьогодні ми є свідками і учасниками особливої події, величного ювілею будівлі, яка була зведена для музичного товариства імені Миколи Лисенка на кошти української громади і рівно 100 років тому була урочисто освячена. Від часу свого зведення цей будинок став осередком не лише музично-мистецького життя, але й свідком численних важливих громадських, релігійних, театральних, освітніх, наукових і навіть спортивних подій українців Галичини. Водночас протягом всієї своєї історії цей дім був центром плекання професійних музикантів. До 1939 року тут діяв Вищий музичний інститут імені Миколи Лисенка. В роки фашистської окупації музична школа з українською мовою навчання і від 1939 до 1941 і далі від 1944 року загалом понад 75 років музичне училище. Ці стіни пам'ятають імена багатьох музикантів, які організовували, підтримували і розвивали нашу фахову музичну культуру, творчість, виконавство і освіту. Іноді цілими родинами, кількома генераціями – Йосипа і Богдана Дремаликів, Володимира, Тараса, Дар'ю, Романа, Юрія Шухевичів, Степана і Оксану Федаків, Василя і Наталію Барвінських, Івана Стефанів, Ірина та Лева Туркевичів, Станіслава Людкевича і Галину Левицьку, Соломію і Іванну Крушельницьких та Одарку Пандрівську, Нестора Нежанківського і Антіна Лутницького. Цей перелік насправді величезний і вражаючий. Наш навчальний заклад пишається славною історією і творчими здобутками своїх попередників, які береже і примножує. І якщо у міжвоєнне 20-ліття студенти Вищого музичного інституту успішно вдосконалювали освіту у Відні, Празі, Берліні, Кракові, а далі дарували своє мистецтво для рідного народу і промовляли про славу у далеких світах, то і зараз випускники Львівського музичного училища імені Станіслава Людкевича з великим успіхом вступають до численних музичних вишів України, продовжують освіту в Європі, в Америці, завойовують численні перемоги у виконавських, композиторських конкурсах, стають улюбленцями концертних, оперних, естрадних сцен своєї батьківщини і світу. Серед них Леся Деркач, Юрій Луців, Зиновій Бабій, Тамара Дідик, Артур Макітка, Людмила Косікіра, Степан Степан, Тарас Баран, Сергій Бурко, Микола Кацер, Петро Скусніченко, Олександр Козаренко, Тарас Лазуркевич, Олег Сазанський, Марон Блощищак, Василь Попадюк, Юрій Мазуркевич, лауреати державної премії імені Тараса Шевченка, вокальна формація «Пікардійська терція» і багато-багато інших. У 1989 році Львівському музичному училищу присвоєне ім'я видатного українського композитора Станіслава Пилиповича Людкевича. Лише за цей навчальний рік лауреатами і дипломантами міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсів стало понад 80 студентів училища. Училище готує спеціалістів з 8 спеціалізацій – фортепіанні, струнні, духові та народні інструменти, хорове диригування, спів, теорія музики, музичне мистецтво, естради. Зараз в училищі навчається понад 330 студентів. Щорічно у вищі мистецькі заклади України вступають понад 90 випускників нашого навчального закладу.
Численні випускники училища здобули вищу освіту не лише у Львівській, але й в Київській, Московській, Ленінградській, Свердловській консерваторіях і у вищих музичних навчальних закладах країн Європи, Америки, Австралії. Творчою лабораторією для студентів є симфонічні та камерні оркестри, керівник Роман Филипчук, духовий оркестр, керівник заслужений артист України Василь Кочубей, оркестр народних інструментів, керівник народний артист України Олександр Личенко, естрадний оркестр, багатолітнім керівником був Роман Прокопенко, теперішній керівник Сергій Рудей, оркестр українських народних інструментів, керівник Володимир Іванець, хорові колективи, керівник Оксана Долішня-Трещиківська і Надія Поворозна. Ансамбль «Бандуристо», керівник Наталія Якимець. Неодноразові переможці міжнародних, всеукраїнських та інших конкурсів. Ми пам'ятаємо громадянську позицію і високий фаховий рівень, любов до справи всього свого життя діячів української музичної культури попередніх поколінь. Саме їх гідний приклад зобов'язує нас тримати достойну мистецьку планку, дотримуватися високих стандартів професійної освіти, виховувати наших студентів справжніми громадянами своєї країни. І свідченням цього є вшанування столітньої історії нашого історичного будинку, дому, з якого бере начало професійна музична культура і освіта нашого краю. Від імені керівництва навчального закладу дозвольте сердечно привітати всіх присутніх студентів, викладачів, гостей, випускників різних років і побажати вам міцного здоров'я, натхненної праці та нових творчих успіхів на славу українського мистецтва. Слава Україні! Цей особливий дім є хранителем української історії культури. Зараз, коли ми знаходимося серед цієї краси, ми бачимо, і це не потребує доведення, що це безумовно будинок шедевр. Адже нас оточують розписи Модеста Сусенка, повали роботи Олекси Новаківського, скульптурні композиції Григорія Кузневича, металеві вироби видатного майстра металу Михайла Степанівського, вітражі Станіслава Жилінського. Зараз насправді важко уявити, що вся ця краса багато разів була під загрозою. Адже в цій споруді працювала незлічена кількість театральних труп, театр Варієте. Тут працювало три публічні кінотеатри – кінотеатр «Стелевий», кінотеатр «Кухня воєнний» і навіть кінотеатр «Лекторій Комсомолець». Радянські часи, коли вже будівля була передана у опіку Львівського музичного училища, ця вся краса була не тільки вилево збережена, але й примножена. І зараз я не можу не звернути увагу на те, що серед нас знаходиться людина, яка не тільки не дозволила замалювати це все вікном і затягнути однотонною акуратною панелькою. Людина, яка настояла в часи Брежнівського застою на фаховій реконструкції, на точному відтворенні згідно історичних ескізів втрачених вітражів нижнього ярусу вікон. Це людина, яка очевидно, ще подвиг фактично, я вважаю, якої недооцінений. Це багаторічний директор, очільник нашого навчального закладу Теодозій Коронович Сачик. Дякуємо вам за це. Звичайно, цей будинок має неймовірну історію, тому що був не лише святилищем руських мус, як писала тодішня преса, храмом штуки, храмом культури. З ним пов'язані і освітні події, наприклад, наукові виклади Товариства Петра Могили, заняття таємного університету,
Тут проходив перший український інженерно-технічний конгрес. Тут відбувалися численні політичні зібрання. І одне з них, яке провадив Роман Перфецький, було присвячено прийняттю низки документів, які передували утворенню Західноукраїнської Народної Республіки. Цей зал неодноразово орендували Товариство Просвіта, рідна школа, Наукове товариство імені Шевченка. Зрештою, про це, очевидно, треба буде ще багато говорити, ще багато досліджувати. Звичайно, що ці стіни пам'ятають самопосвятну, величну працю тих людей, яких, імена яких ми зараз читаємо в підручниках, в наукових працях, в кандидатських дисертаціях. І я дуже рада і дуже горда, що сьогодні між нами представники родин Туркевичів. Навчальний заклад успадкував не лише будинок, а успадкував дещо насправді безцінне. Люди, які працювали для того, щоб створити фундамент української науки і культури, які проводили в цьому домі і проводять, зрештою, до сьогодні більше часу, ніж своєю родиною. Фактично всією своєю діяльністю втілювали в життя тезу, висловлену нашим великим митрополитом Андреєм, не потоком шумних фраз, а тихою, працею, тихою невтомною працею «Любіть Україну». Сьогоднішня програма – це фактично місток, який уособлює зв'язок поколінь, спадкоємність генерації. І сьогоднішня програма точно відтворює ту концертну програму, яка відбулася 100 років тому з одним невеликим надбанням. Так само, рівно 100 років тому у 1916 році до виконання цієї програми були залучені найкращі з можливих українських музичних професійних сил. Сьогодні ж програма буде виконуватися так само нашими кращими виконавськими силами. І розпочне її, як і 100 років тому, хор. Тоді це був львівський баян, а зараз мішаний хор студентів Львівського державного музичного училища імені Станіслава Лядкевича. Керівник Оксана Крищиківська-Долішня, концертмейстер Романа Гаврилюк. У їх виконанні прозвучать два твори, які прозвучали в тому концерті. Кирило Стеценко до пісні на слова Чернявського і Микола Лисенко «За сонцем хвареньки пливе».
Oh, baby.
Досить складно уявити, а ця невеличка сцена служила для постановок численних драматичних, музично-драматичних вистав, оперет, опер. І серед них, якщо задуматись, не лише постановки рівня «Відходи Грінцю» чи «Наталка Болтавка». Тут сталося «Запорожець за Дунаєм» у супроводі оркестру, «Родин наречена Гальки», «Фауст Гоно», «Євгенія Онегін» Чайковського. Ця гостинна сцена приймала авангардний український балет Василя Авраменка. Тут з цієї сцени звучало полум'яне слово Костянтини Малицької і Олени Степанівни. Звідси виступав Микола Вороний. Тут святкувався ювілей газети «Діло», гостем якого був Олександр Олець. Відбувалися музично-літературні вечори, які збирали молоду музиці. Ці підмостки бачили і чули голоси видатних виконавців Володимира Цісика, батька знаменитої співачки Квітки Цісик, Романа Перфецького, концертмейстера Віденської фольксопери віолончеліста Богдана Бережницького, Любку Колесу, малий зал гостив Беллу Бартока. А наступним номером нашого ювілейного концерту будуть фортепіанні композиції. В оригіналі 100 років тому їх виконував автор. Дуже молодий директор Вищого музичного інституту Володимир Барвінський, який щойно закінчив навчання у Празі. На момент, коли він очолив інститут, йому було всього 27 років. А сьогодні його функцію на себе візьме Соломія Кулієвич. У її виконанні прозвучать прелюдії соль-мінор номер 1 і прелюдія до-мінор номер 5. Вітаємо!
цьому концерті виконували двоє співаків. Це Олександр Любич Параконяк і Олександр Семенів. В нашій програмі вони прозвучать у виконанні наших кращих випускників, нині студентів Національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Микола Лисенко «За думою дума» на слова Тараса Шевченка виконує Ігор Радванський, концертмейстер Наталія Лотоцька. Ой, одна є одна, на слова Тараса Шевченка.
виконує Ольга Вельмуш, концертмейстер Наталія Майчик.
Литві Василя Барвінського, але призначений до сріблястого колоратурного сопрано Олександра Любич Параконяк Василь Барвінський в лісі. На слова Богдана Левкова виконує Соломія Городецька, концертмейстер Любомира Пашука. Thank you.
зима. Огні горять. Слова Тараса Шевченка. Цей твір позвучить у виконанні Юрія Перевораша, концертмейстер Наталія Майчик. Thank you.
Микола Лисенко, «Мені однаково» на словах Тараса Шевченка. Виконує Володимир Кручкевич, концертмейстер Наталія Майчик. Мені